Пожежі на Бродівщині не припиняються. Більшість із них – це незаконне спалення сухої рослинності. Проте були й інші пожежі. Більше – далі. На Бродівщині вогонь пошкодив 4 будівлі. Так у селі Пониковиця вогнем знищено сухе дерево, дерев'яну господарську будівлю. Завдяки злагодженим і оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати 4 будівлі. Постраждалих на пожежі немає. Причина виникнення займання встановлюється. Також рятувальники гасили пожежу у Бродівській ЦРЛ. Нашими пожежно-рятувальними відділеннями було здійснено виїзд на пожежу в центральну районну лікарню. По прибуттю на місце події було встановлено наступне, що було задимлення на сходовій клітині поблизу підвального приміщення під травматологічним відділенням Бродівської ЦРЛ. Вже в детальному, коли ми почали розбиратися, це горіло сміття на площі 1 метр квадратний під сходовим маршем в підвальне приміщення. Дану пожежу було локалізовано та ліквідовано на тій площі, яка вона була, вже набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Також було проведено перевірку всіх службових приміщень у Бродівському ЦРЛ на мету того, що там не виявлено інакшого горіння. Також проведено було бесіду щодо заборони куріння в службових приміщеннях, а також на прилягаючій території. Найскладнішою цього тижня виявилася пожежа сухостою у селі Лагодів. Ситуація ускладнювалась і тим, що вітер швидко поширював вогонь, а суха погода сприяла горінню. Гасили цю пожежу дуже довго, тому просимо усіх мешканців району не спалювати рослинних залишків, адже це і небезпечно, і шкідливо. Ми хочемо закликати наших громадян, які проживають в Бродівському районі, не здійснювати спалення сухої рослинності, ще це навіть на своїх городах, краще його використати як перегній. Тобто до нічого доброго це не призводить.